Вітаю вас, шановні українці! Сьогодні вирішив я з цієї кубки дістати, але в принципі я ж кожного разу дістаю з цієї кубки в основному касетки. От сьогодні є в мене натхнення роздивитися саме Sony. Sony, подивимося, не буду спойлерити, ми зразу перейдемо до справи, не будемо затягувати, правильно? Так що давайте до нашого столику. І перед собою ви бачите 3 касетки від Sony. BHF. Я думаю, що вам знайомі такі касетки. Вироблялись вони, звісно ж, це японський ринок, але вироблялися вони ще і для європейського, і для американського ринку. І навіть виготовлялися у Франції для європейського ринку у Франції. А є ще ось така, дуже цікава така касетка. Ви її теж знаєте. Хоча, можливо, і не всі. Давайте зробимо як. Значить, у нас є 2 таких от варіантика. Так, давайте таку стороночку заберемо. І я почну з найстаршої. BHF 90 хвилин хронометраж. Давайте я вам ближче її покажу. Так буде вам зручніше. Це, бачите, в мене тут Брюс Спрінгстін записаний. Давно записаний. Я планую все одно перезаписати його. Так що навіть буде сьогодні не шкода калібранути її. Так. В чому ж тут у нас цікавинка? Ну, по-перше, касета виготовлена в 1978 році. У нас ось така J-карта. Зроблено ніби як звичайно. По принципу, звичайно, CHF. CHF це у нас базова така касета. А BHF це вже покращена модель в порівнянні від CHF. Так. Це у нас покращена модель. Ну, тут, бачите, минулий власник свої каракульки позалишав, але благо, що не так багато. Тільки ось тут. І благо, що і тут. Теж все чистенько. Дуже багатенько мілкого японського тексту. Але це взагалі тут загалом тут як користуватися, гарантійка, ви всі прекрасно це розумієте. Так що ми на місце її покладемо. І ось так от виглядає сама касетка. Тобто, в порівнянні як CHF, там у нас така руда, а це зелененька. Дуже гарна касетка. В зеленому такий біло-зелений колір. Ну і класичний на ті роки сама касетка. Я маю на увазі корпус. От. Так, до речі, у мене тут відсутні клапанці. Захист. Є захист, і він так. Ага, до речі, я тако дивлюсь, в таких касетах старих буває, що підтирається серійний номер, але ось тут я нібито бачу, що я там бачу. Так, наприкінці це у нас літера М, якщо я не помиляюся. Так, двієчка. Це у нас. А ні, чекайте. 80-й рік. Так, це, по-моєму, що 80-й рік. Хоча це модельний ряд 78-го року. Ну, ви ж розумієте, так? От, подивіться. А те, що це 78-й, говорить ще про те, ось саме цей ракордік, ось такий от зеленкуватий. Зеленкуватий. І у нас, хопа, такий от ферік. Це у нас покращена стрічка від CHF. Вона покращена з мілкими частинками оксиду заліза. Загалом, як на мене, мені дуже подобається, як вона виглядає. Сама стрічка чудова. І подивіться, який колір. Колір такий руденький. Ну, навіть не то, що руденький, він червоненький майже. Ну, виглядає просто круто. Гарний. Гарно заполірована. Чудова касетка.
Так. Ось такі позначки у нас Dolby NR. Так. Japan. Так, а другий бік у нас аналогічний. Так. І в куточку у нас є, звісно, відбиточок Sony. І ось тут так само. Касета, слава Богу, розборні. Розборні це ж чудово. Нам таке подобається. Так. Ну, а третій варіант, давайте я таку в сторонку. Третій варіант це вже та ж сама касета BHF, але модельний ряд уже 82-83 року. Тобто дизайнери попрацювали. Так, дивіться, на відміну від цієї. Бачите, як зробили? Інверсію його фактично. Так. На зеленому фоні. І трішечки так от BHF 60 має такий сріблястий колір. Так, тут у нас чистенько, слава Богу. І тут чистенько, ну просто. І все тут чистенько. Ну, тут, я думаю, та сама інформація, що і на попередній касеті. Все те саме. Трішечки змінили так, різницю по кольорах. От. В стилю. Ну, тут BHF у нас, бачите, ніби менше літери, ніж тут. А загалом, ну і текст тут, бачите, в 2 рядочки, а тут вони вписали все це в 1 рядочок. По великому рахунку нічого не змінюється. Але дизайн самої касети вже реально, ну, маркетологи і дизайнери попрацювали. Дуже попрацювали. Оцей металізований стиль. Я, чесно кажучи, ну я в шоці. От просто такі, от уявіть собі, на момент тих років, початок 80-х, дістати таку касету, це ж ніби як ну, шматок золота ви тримаєте в руці, виглядає так, ну просто крутяцько. Це, знаєте, повністю металізована вся наліпка, металізований зелений колір, металізований срібний, а він по принципу, бачите, як зробили ніби як різаний метал. Ну, звісно, тут тільки ось ця частинка для підпису залишили звичайним. До речі, його зробили матовим. Тобто, бачите, скрізь, навіть тут рамочка трішечки вона іде металізована з таким блиском шиком, і тільки біла частинка має матову поверхню. Ну, просто шикардос. Сам корпус касети аналогічний першій. Так, у нас тут клапанці залишилися. Давайте подивимося, що у нас тут по серійнику. Так, серійник нам що каже там? 83-й рік. Бо тут якраз от остання циферка, бачите, посередині, і там трішечки потертість є. Так, 83-й. Ось так от виглядає ця касетка. Да. В порівнянні, звісно, з першою, ну, просто небо і земля. Хоча касета ніби одна і та сама, але дизайн цієї просто перевершує її. Стрілочка така, вона хоч така мілкіша зробила. Тут, бачите, більш вона велика. Текст чорним, бачите, мілкий, але гарненько зроблено. Хоча Sony скрізь однаково. BHF на металізований чорними літерами, а ось тут зелененькими. Ну, тут, як не крути, ця по дизайну просто перепльовує. Я думаю, що тільки через такий дизайн продажі були, ну, скажімо, чумачечі продажі. Шикарна касетка. Так, ну і саме головне. Головна частина ось ця касета. А це у нас Sony Pops 84. Так, це модельний ряд у нас 81 рік. До речі, тут у мене записаний EZO. EZO – це класичний heavy metal. Але саме цікаве, що цей гурт японський. Японський гурт.
цю. Господи, я вже забувся. Один з лідерів гурту KISS помітив ось таких от хлопаків в Японії, коли був на концерті. І він почав, скажімо так, взяв під крило і почав розкручувати цей гуртик. І вони випустили таких 2 альбоми 87-89 року, англомовні, звісно. До речі, йому дуже сильно сподобалася їх вимова англійською, що фактично навіть не відрізниш. Хоча ви, мабуть, в курсі, що японцям дуже важко говорити англійською. Ну, тобто, навіть коли вони говорять, то це дуже відчутно. Так. Ну, бокс класичний прямий, але з високим бортом. І ось так виглядає J-карта. Теж високий бортик. Тут нічого, просто попс. Вони були 54, 84. Такі дивні намотки були. Тут теж залишені минулим власником писулі, але цих писуль вже давно немає. От. І сама ось ця касета має ось такий, ну просто помаранчево-жовтий вогняний колір. Ще й металізований. То ви що, хлопці, ну це просто. Спитаєте, чому саме цю касету я обрав? Та тому, що саме в цю касету використовували стрічку від BHF. Це одна і та ж сама стрічка. Але і тут, бачите, дизайнери попрацювали для того, щоб підняти продажі. Хоча я думаю, що в Sony не так вже і було і погано з продажу своїх касет. Так, до речі, у нас що у нас тут? Так, хоча касета модельного ряду 81 рік, але бачу тут 84. 84 рік. Саме ця касетка, подивіться, які мають кольори. І бачите, вони тут не залишали вже місця таке біленьке для напису. Ну, а для чого, в принципі, так? Портити вигляд касети. Звісно, в мене тут немає наліпок, хоча думаю, що їх, скоріш за все, і не було тут. Думаю, що і не було. Ось так от вона виглядає. Так, до речі, всі клапанці на місці. І теж все під гвинтами. Чудова касета і в гарному стані. Слава Богу, мені отакі от потрапили вони в свій час. Чудові касетки. Ну і давайте, звісно, спробуємо калібранути ці касетки. От, подивимося, що ж вони нам покажуть з тих років, починаючи з 78-го, 82-го і 81-й. Стрічка, як вказує каталог, використовується одна і та ж сама. Так що давайте переходимо до деки. Ну і перша касета у нас буде версія 78-го року BHF. От спробуємо її і калібранути. Використовується стрічка у всіх 3 касетах одна і та ж сама. Гарна перемотка. Так, а що у нас там? Ага. Тут у нас Брюс Спрінгстін. Я його планую все одно перезаписати, так що не шкода. Давайте. Ой, чекайте. У мене ж тут відсутній захист. Буквально секундочку. Фокус-покус. Понеслось. Ще раз. Так. Калібровку натисли. І понеслася. Ну, в принципі, як на ті роки, це нормальне явище. Але дивіться, як вона нормально реагує, стрічка. Ой, не в ту. Ось так, от, друзі. Касета чудово калібрується. Так, а давайте тепер спробуємо
Я залишаю налаштування ось такі. І спробуємо тепер калібрнути версію 82-го року. Скоріш за все, може показати ті ж самі показники. Можливо, трішки краще, ну, за рахунок того, що вона все ж таки молодша. Хіба що тільки через це. Ну, давайте. І подивіться. Ого. Ну так, да, за рахунок того, що вона молодша, тільки фактично рівень прибрати. Так. Ось так. От так от, подивіться. Теж чудово відкалібрувалося, але фактично аналогічне налаштування. Там буквально трішечки вся різниця. Ну і, звісно, цікаво. Касета Сонька Попс. Я взяв іншу трішки 54 хвилини, бо ЕЗО я не хотів підтирати, а на цій в мене немає нічого. Ще не записував. Але касета така ж сама. Тільки що 54 хвилини. Ну, давайте. Ну і, звісно, тут, скоріш за все, приблизно будуть ті ж самі налаштування. Ну, трішечки, да, трішечки гірше. Але думаю, що це все нюанс збереження самих касет. Ось так. Подивіться, ну фактично, так. Да. Теж касета відкалібрувалася. О. Тобто, це ж треба побавитись, точно виставити, все. Але бачите, на швидкоруч все це чудово калібрується. Касета одна і та ж сама. О, я маю на увазі, стрічка використовується та сама. От. Різні роки. Так. Ні, давайте залишимо. Спробуємо щось на неї записати. Так, зараз секундочку. Так, підібрав я нам трек. Запускаю запис. І музика. Ух ти! Я вам скажу чесно, що я вражений. Якість просто чудова. Враховуючи те, що тут касети, ну, все ж таки, кінця 70-х і початок 80-х років. Просто жиробасовський результат. А тепер давайте ми подивимося саму стрічку. Я виставив їх якраз тако 78-й, 82-й, 81-й. Давайте я вам тако зараз їх спробую продемонструвати. Та тут, в принципі, неозброєним оком видно, що це одна і та ж сама стрічка. Одна та сама стрічка. Все. Чудова стрічка, друзі. Якщо маєте змогу дістати собі такі касетки, можете сміливо їх купляти. Їх вік, в принципі, на якість ніяк не впливає. Єдине,
шукайте, щоб зберігання касет було в нормальному стані. Якщо виходить, купляйте запаковані, але не забувайте, запаковані касети не є гарантією, що у вас там в гарному стані буде касета. Цінник, звісно, буде в 2-3 рази вищий, але ризики теж є. Тобто маєте усвідомлювати всі ризики. Тому такі варіанти, як на мене, здається, все ж таки практичніше. Треба просто знаходити варіанти, щоб вони гарно зберігалися, перевірити стрічечку. Ну, загалом, якщо ви колекціонери, ви ж знаєте, як займаються пошуком. Ми шукаємо. На цьому, друзі, будемо закінчувати. Невдовзі в мене буде ще один ролик з подібними касетами, а це буде у нас трішечки ще вищий варіант. Буде у нас уже наступна Sony з покращеною стрічкою. Сподіваюся, незабаром я зроблю і другий ролик. Друзі, ставте вподобайки. Я сподіваюся, вам сподобалася ця інформація. Дизайн тих касет, який я вам продемонстрував. От. Поставте вподобайки, напишіть коментарик, не менше 7 слів бажано. Я думаю, що у вас зі словарним запасом все добре. Ви можете. Друзі, я впевнений в вас. Ну і, будь ласка, підпишіться, хто ще не зробив цього. Бо більше 40% все ж таки дивляться без підписки. А мені би хотілося, щоб ви все ж таки доєдналися до моєї спільноти. На цьому все, друзі. На все добре і слава Україні!